Павичі, папуги, пекінська поросята та екзотичні дерева. Все це можна побачити вдома у подружжя Олени Керімової та Валерія Копитова зі Станіслава. Побували у них і наші кореспонденти. Я сама з Миколаївської області. Ми переїхали сюди 4 роки тому. Ну, ми шукали місце, де ближче до води. І от ми, в нас тут були знайомі, ми приїхали, подивилися це село, і от опинилися ми тут. Багато їздить сюди туристів, дуже багато їздить туристів. Ви, якщо приїдете літом, подивитеся берег весь. Машина, особливо зараз, в це время, коли пандемія, людям кудись треба виїхати, треба щось якось, чимось зайнятися, відпочити. До 100-150 машин кожен день. І ми трошки, і самі розумієте, що мусор, все остальне, ми вирішили трошки це все упорядочити. Олена говорить, хоча стихійний туризм шкодить природі станіславських скель, господарства місцевих жителів могли б увійти до туристичних маршрутів. У селі вирощують екзотичні види фруктових дерев. У Олени біля будинку ростуть гранати, хурма та інжир. Влітку був великий врожай інжиру. Варенням з цих плодів жінка частує своїх гостей. Взимку теплолюбиві рослини замотують, щоб не померзли. Отакий інжирчик, ось бачите, такі прекрасні взагалі. Це ж бомба вітамінів. Ми будемо робити такі заготовки, щоб пригощати наших туристів. Окрім екзотичних дерев, господарі розводять вдома декоративні породи тварин. Цього року тут оселилися 2 павичі. Доглядати за ними нескладно, їдять в основному те саме, що й кури, розповідають власники тварин. Це ми їх купили у жовтні місяці. Жовтні місяці, це вони в нас вже оце знаходяться з жовтня місяця, ми ще шукаємо їм дівчинку, щоб їм не було скучно. От, і от такі вони красавці, я виставляю фото в інтернеті всім, якби всім подобається. Коли сезон розпочнеться, туристи зможуть сфотографуватися з птахами у саду. Вони ручні і не бояться людей, говорить Олена. Окрім павичів, на території живуть пекінські поросята, а нещодавно народилися папуги. Господар будинку Валерій говорить, цих птахів у них кілька десятків, а влітку народиться ще більше. Зараз у них розпочинається шлюбний період. Вони собі обирають пару. І ось так парами сидять. Обіймаються, цілуються, чистять пір'ячко. Будемо ставити гнізда їм. У нас є й малеча, карели. Їм лише один місяць. Вони перед Новим роком тільки вилупилися. Така красота. Сьогодні у Станіславі 12 родин, які хочуть розвивати зелений туризм. Спочатку таких було 3, згодом приєднались інші. За досвідом, жителі села їздять на Західну Україну. Знання та навички мають на меті випробувати на практиці у південних реаліях, розповіли Олена та Валерій. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсонщина. Детальніше про туризм на Херсонщині. У гостьовій студії говоритиме моя колега Оксана Страмнова. Оксано, тобі слово. Так, дійсно, Еріка, далі будемо говорити про те, ще чим може бути приваблива Херсонщина для туристів, наскільки розвинений зелений туризм в нашому краї та куди, перш за все, можуть поїхати туристи. І з гостем нашої студії сьогодні це Микола Шаповал, начальник управління туризму та курортів Херсонської обласної державної адміністрації. Пан Микола, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, почну з такого загального запитання. Взагалі, чим може зацікавити Херсонщина туристів взимку? Взимку, я хочу почати з того, що, мабуть, з минулого року ми зупинилися на тому, щоб відкривати чи закривати туристичний сезон. Уже, знаєте, в травні, коли вже так всі йдуть. І оголосили максимум, де ми тільки могли, що Херсонщина приваблива цілий рік. Тому зараз ми бачимо, що ця інформація до наших гостей дійшла. Зараз ми бачимо активні туристичні потоки до наших термальних джерел. Не зупинялися екскурсії до наших Холешківських пісків. Відбуваються екскурсії по місту Херсон. І все більше і більше, навіть я вам скажу, на каяках, на байдарках зараз і в Дніпрі, в місті Генічеськ також можна покататись. Якщо аналізувати літо, ну всі так, пори року, найбільше туристів все ж таки. Коли? Влітку, напевно, коли курорти, так, відкриті? Так, звичайно, курортний, тому що всі в першу чергу, так як ми маємо два моря,
моря, всі в першу чергу їдуть з метою оздоровлення, відпочинку саме на морські побережжя. Але ми намагаємось додати їм до морського побережжя ще додаткові послуги, тому бачимо і значний такий попит на відвідування національних парків, заповідників. У минулому році навіть кількість туристів збільшилась на 15%, саме до нацпарків, заповідників. Якщо аналізувати все ж таки зимовий туризм і аналізувати минулі роки, цього року більше стало туристів? Чи так само, можливо, пов'язано з пандемією, їх стало менше? Туристів стає все більше і більше, тому що, я ж говорю, ми в просторі, де тільки можемо, в соціальних мережах, на телебаченні, ми говоримо, що ми не маємо рамок туристичного сезону, і ми можемо надавати цікаві екскурсії цілий рік. Тому їх стає все більше. Я навіть буває також спостерігаю в соціальних мережах і Станіславські скелі, на моря люди зараз також. Я особисто був 2 січня на морі. Я бачив такий промінат з гостей, які просто гуляли вздовж берега. Деякі готелі навіть працюють, приймають людей. Тому туризм розвивається і взимку також. Ну в чому родзинка зимового туризму? От ви зараз сказали, що ті самі Олешківські піски і морські узбережжя, і термальні води, це зрозуміло, тепло грітися там взимку. В чому родзинка? Що люди знаходять от саме у зимовому туризмі в цих наших краєвидах херсонських? Ну, це найголовніша емоція. Я вам рекомендую поїхати в пустелю влітку, коли там жарко, там прогрівається пісок до 70 градусів, там своя флорафауна, і взимку. І це абсолютно. Ви можете пройти по одному і тому ж маршруту, але ви зрозумієте, що це абсолютно по-іншому сприймається. Вона така серйозна, там хуртовина, зараз ще сніг, тому воно абсолютно по-іншому. Зимове море, воно абсолютно не таке. Воно таке агресивне, сильне, це хвилювання, тобто воно також заворожує. Тобто люди йдуть за емоціями, щоб змінити, знаєте, обставини, що їх оточують, на день, на два вирватися з міста і погуляти на свіжому повітрі. Окрім цих природних див, маємо ще й рукотворні, це пам'ятки культури, архітектури. От що передусім радили відвідати у нас на Херсонщині? Взимку, зокрема. Взимку дуже легко. У нас є єдине історичне шато України. Це виноробня в селі Козацькому, який вже понад 120 років, вони також зараз приймають туристів. Унікальна, автентична будівля, екскурсії в підвалах приймаються. У місті Нова Каховка, наприклад, відбувається екскурсія по таким унікальним локаціям, які називаються «Кам'яні вишиванки». Це такого немає ніде, не то, що в Україні, в світі. Це унікальні орнаменти на кожній будівлі, вінці, рукотворні, зроблені Григорієм Довженко. Екскурсійна діяльність в місті Херсона, також по пам'ятки наші. От недавно ми навіть зустрічалися з колегами з Миколаївської області, була присвячена зустріч Джону Говарду, видатний англієць, і іншим англічанам, які проживали в Херсоні і внесли свій вклад. Тому пам'яток багато. Головне їх розвивати, популяризувати і любити. Херсонська адміністрація створено ролики такі невеличкі, так, про туристичну привабливість Херсонщини зимою. Про що вони, скільки їх взагалі, про що вони і де можна їх переглянути? Насправді ролик створений учасником, це наші колеги, партнери, команда TripMustGoOn. Це такий проєкт, який продовжує реалізовуватись в Херсонщині. Зараз якраз він популяризується над зимовим туризмом. Там, в першу чергу, як я говорив, це зимові локації, як термальні джерела, це наші моря, пустелі, каякінг, те, що можна відвідати зараз. Ну, от ми переглянули сюжет, він, я би сказала, про так званий зелений, а можливо, ще й правильна назва – сільський туризм. Ну, зрозуміло, у теплі пори роки, весною, літом і, може, ранньою восени, він дуже популярний. Чи популярний зелений сільський туризм взимку? Не настільки популярний, як влітку. Чому? Тому що це особливість саме цього сільського туризму. Люди їдуть з міста побачити, що таке насправді сільський туризм. Це просто автентичні будівлі, це побут, колорит. Люди з міста їдуть побачити, як люди живуть в селах, пощупати тих курочок, качечок, побачити, як вони живуть. Кабанчиків, до речі, таких, як ми бачили в сюжеті. З кабанчиками трошки обережніше потрібно. І чому більш в теплий сезон? Тому що все в нас розцвітає, все зелено, красиво, тварини більш активні, тому взимку все-таки він трошки зменшується. Але є, наприклад, садиби, які надають послуги розміщення, де можна розтопити піч, і якщо це, знову ж, знаєте, десь... Порибалити, там, наприклад, зимку. Так, так, риболовля і тиха природа, змінюємо шум міста на тиху сільську територію, комфорт. Просто потрібно переключатися, відпочивати і заряджатися емоціями. Наскільки взагалі зелений туризм розвинений на Херсонщині? Багато маємо садиб, от, можливо, є у вас інформація порівняно з іншими областями.
Не так багато, як хотілося б. У нас близько понад 60 садиб сільського зеленого туризму і є такі от як заміські комплекси, які подібні до сільського туризму, але вже такі, знаєте, більш якісні послуги, так басейни є, там, ну, і ресторани в такому плані. Дуже велика концентрація садиб, саме в класичному типі, у нас у Присивацькій громаді біля Лемурійського так званого озера, Рожеве озеро, там от класичний тип, коли просто сільська будівля, можна приїхати, взяти її в оренду, переночувати, попити домашнього молока, подивитись, як живуть люди, тобто повністю влитися в цей сільський побут. Їх там більше, але по території області їх достатньо. Ну, Херсонщина унікальна, вже це з'ясували, особливо своїми якимись природніми так, якостями. І ось ми бачили в сюжеті, що в Станіславі живе така родина, яка, в принципі, хоче здивувати туристів, гостей чимось цікавим. Давайте зараз ще послухаємо сільського голову Станіслава. Вони, до речі, там збираються навіть центр туристичний будувати. Будь ласка. У нас дуже приваблива територія, у нас є і Станіславські скелі, так називаємо, і каньйон. У нас є дуже здорова прибережна частина території, у нас є гарні, хороші місця, у нас є такі пам'ятки, як Золотий мис, Могильник, Скелька, Станіславське городище. І тому до нас дуже багато їздить туристів. І зараз ми бачимо дане приміщення, ми його будемо використовувати, буде центр розвитку туризму. Він буде надавати послуги у направлення на історичні пам'ятки, створення буде туристичних маршрутів, де люди будуть ходити, щоб був туризм упорядкований, буде як розподільчий центр. Тобто, хто захоче поїхати на архітектурну пам'ятку таку-то, покажуть, як туди проїхати. Хто захоче поїхати подивитися на домашніх наших птахів, питомців, також є люди, які займаються теж в напрямку туризму. Тобто будуть скоординовувати роботу між споживачами і надавачами послуг, які можуть там показати те чи інше. У рамках співпраці з програмою «Добре» ми встановили у наших селах, в селі Софіївка, у селі Широкобалки, в селі Станіслава, такі зони відпочинку. На цьому місці дуже багато відпочиває молоді, дітей, особливо у літню пору. Тобто можна покупатися в нашому лимані, а якщо сильне сонце, можна заховатися під грибочком. У нас дані такі три містечка, вони якраз притягують відпочиваючих. Отже, Станіслав, наскільки він туристично привабливим може стати, якщо от займуться цією справою всі, хто там мешкає? Насправді Станіслав, він вже по-своєму туристично привабливий. Це такий один із унікальних місць нашої області. Його вже часто люди називають гості наші або Станіславські скелі, або Херсонські гори, хто як краще. Ми не намагаємось комусь щось доказати, кому гори, кому скелі, кому пагорби. Головне, що вони приїжджають туди реально зарядитися емоціями. Найкрутіше, що я там дуже люблю і всім рекомендую, це приїхати туди на захід сонця і подивитись, як сонце так плавно сідає в лимані. Це дуже класно і ефективно. А саме от розвиток сільського туризму, це може бути як додатковим фактором, знаєте, наповнення туристичного продукту. Тобто люди приїжджають на конкретну локацію, так званий магніт, тобто її про яку знають. І бізнес тут на місці надає додаткові послуги. Тобто сільські садиби, хтось пригостить, покормить, надати послуги розміщення. Є там люди, які надають каяки в прокат. Тобто це вже так називається формування туристичного продукту. Тобто чим зайнятися комплексно, тому що самих скель, як просто що вони є, їх мало. Їх треба правильно приносити в маси і правильно їх використовувати бізнесу, який живе поряд. До речі, от що потрібно для того, щоб започаткувати справу з залезного туризму, відкрити свою садибу, наприклад, і чи підтримує влада тих, хто це робить? Це дуже просто зареєструватися приватним підприємцем, є можливість реєструвати як садибу, то в залежності від того, що людина хоче і далі розвивати. Якщо просто надавати послуги розміщення, це простіше. Якщо все-таки кормити там, або виробляти власні там продукти, то там вже відповідно до законодавства потрібно додаткові дозвільні документи, відповідно там положені Держпродспоживслужби, тому що надавати якісні послуги харчування. Якщо це виробництво, то ми розуміємо, що це потрібно спеціально обладнання, цеха для того, щоб, якщо ми говоримо в законному полі. Тобто все можна, головне бажання, це перше. Чи багато нових вакансій, чи багато людей задіяно у період, коли от
туризм зелений якраз популярний, ну, теплі пори року? Якщо брати в зеленому туризмі, то його особливість в тому, що там в основному люди надають послуги ті, хто є і власниками. Тому так дуже рідко зустрічається, коли когось беруть на роботу, це дуже крайне рідко, тому що це є особливість, коли ви приїжджаєте до людей, які, якби, це їхня будівля, вони вам надають її в оренду, якби, тому вони є і виконавцями, і надавачами послуг. Давайте послухаємо фахівчиню з обласного центру зайнятості. Вона, власне, розповідає про те, скільки вакансій з'являється у період розвитку чи теплого сезону. Так, теплого сезону. До початку сезону директорами базових центрів зайнятості проводиться попередня робота по збору вакансій з сезонним характером, ну, в тому числі це і ті, що належать до зеленого туризму та рекреації. За минулий рік ця цифра склала майже 6 тисяч вакансій, з яких 1/5 частина саме в галузі рекреації. Основна кількість таких вакансій належить Херсону, Голій пристані, Скадовську, Генічеську. От, до речі, чи з'являються якісь нові цікаві вакансії, можливо, тому що час не стоїть на місці, йде вперед, і, можливо, щось нове таке креативне з'являється у розвитку зеленого туризму? Чи нема такої інформації? Ну, суть в тому, що може з'являтися все, чого зараз немає. Ми можемо приймати досвід і інших регіонів. В нашій Україні дуже багато, особливо західних частин, її сільського зеленого туризму можна просто брати як практику і використовувати. Я ж говорю, головна задача сільського зеленого туризму – це дати людям, які вперше, можливо, навіть бачать, як це жити в селі, бачать, коли тварини, вони ходять, да, коровки, курочки, свинки, як ми бачили, в нормальних живих умовах. І це, насправді, от те, що потрогати їх, знаєте, погладить. І це те, за чим вони їдуть туди. Тому, в першу чергу, воно націлено на того, щоб з іншої в паралельну реальність вирватися і побачити щось абсолютно інше. Отже, з'ясували, Херсонщина унікальна, і це, напевно, всі вже знають. І за межами навіть України. Що для самої Херсонщини дасть розвиток туризму? Розвиток туризму – це, в першу чергу, сам туризм – це економіка. Тому що задіяно понад 16 галузей саме в сфері туризму. Починаючи від, що ми говорили, закладів розміщення, таких саме те, що ми бачимо, так, харчування, до виробництва, сувенірної продукції, транспортна галузь. І воно дуже багато. Агропромисловий комплекс. Людям цікаво все. Туристи їдуть абсолютно різні локації, не тільки на моря, не тільки в курорти. А в минулому році навіть представники бізнесу практикували тури по збиранню кавунів. Тобто туризм, він, якщо розвивається туризм, то розвивається абсолютно більшість туристичних галузей, які, звичайно, наповнюють бюджети, а ці бюджети можуть потім використовуватись на благо тих людей, які живуть на цій території. Ясно. Що, спасибо, що сьогодні прийшли до нашої студії і так докладно розповіли нам про туризм взимку. Глядачам нагадаю, що про розвиток туризму взимку на Херсонщині ми сьогодні говорили з Миколою Шаповалом, начальником управління туризму та курортів Херсонської обласної державної адміністрації. Ну, а програма «Сьогодні головне» на сьогодні завершена. Дивіться нас завтра о 19:00. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та в день сніг з дощем. Місцями слабка ожеледь, слабке налипання мокрого снігу, ожеледиться. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. В день місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10 морозу. В день від 3 морозу до 2 тепла. Температура повітря по місту Херсон вночі 4-7 морозу. В день від 3 морозу до 1 тепла.